В Австралії триметрова акула застрибнула в човен. Під час викрутасу риба поранила плавцем 73-річного рибалку. У чоловіка почалася кровотеча. Він відповз від акули подалі і викликав по рації рятувальників. Коли ті знайшли бранця акули, той стояв на краю човна весь закривавлений. Рибалку привезли до лікарні в неділю і вже виписали. Акулу ж витягли з човна за допомогою підйомника.